Аварія за участі двох маршруток сталася вона на Харківській у Сумах. Близько 2 години дня там одна рута наздогнала іншу. У результаті двоє пасажирів однієї з маршруток травмовані. Один з транспортних засобів зупинився на світлофорі, на заборонений сигнал світлофора, а інший, не дотримавшись дистанції та безпечної швидкості руху, допустив з ним зіткнення. Унаслідок ДТП чоловікові було надано допомогу на місці події пасажиру транспортного засобу, який в'їхав. І жінка, 41-річна, була госпіталізована до лікарні з тупою травмою живота та забієм колінного суглобу. Мужчина носовое кровотечение, вот, кровь была остановлена, мужчина от госпитализации отказался. Значит, женщина 41 года была госпитализирована, доставлена, вернее, в ЦГБ, женщина от госпитализации отказалась. Коментар перевізника – це фізична особа-підприємець Масюк, машини якої надають послуги на маршруті номер 6 і водій якого, за версією патрульної поліції, припустився порушення правил безпеки дорожнього руху, нам отримати не вдалося. Жінка протягом дня не взяла слухавку.